Відомо, що є ще католицькі школи. У нас нема в нашій країні католицьких школ. В школах так само подобні представлення о Божьем народженні, театральные представления отбиваются. В одной школе подиктовано такое представление, роли разделили, в том, где Юзеф, в том, где Мария, в том, где живёлы, где може якісь фігури і так далі. Ну і так само господаром Аделя, до якого хотіли привести Юзеф з Марією, там, де не було місця, поставити такого хлопчика. Він не вельми так був, не вельми добре вчився, думаю, ну то добре, йому треба було одно слово сказати, що мені на місці. І ось він сидить в окні, хлопчик, Юзеф з Марією йдуть, Марія Сержанна переходять, бачать з місця. Я говорю, просто що нема. Ну, я затягнувся хлопчик. І стоїть, Юзеф з Марією питається, і він знову нічого. Юзеф тоді був, видається, розумів, що складана ситуація сталася, і він так Марію трохи штурховує, ну і вже поїдемо туди до тих роти, де Марія народилася, і не входять до неї всі наставники, батьки дітей, землі діти, ну, щось не так тут іде, не так, як повинно йти. Вони вже не ходять далі. І хлопчик кричить, «Йось місце, йось, много місця в йось, приходьте до мене!» Таке молодці. Три королі, яких я вам розповідав, спеціаліст від менеджмент, спеціаліст від public relations, і так далі. І вони, дякуючи цьому інтернету, скажімо, довідалися тим, що там народився Ісус. Вони познали його, вони прийшли до його з дарами. Так само, як Бог розповідав про Мартина, який допомог бідним людям, і в цих бідних людях побачив Ісуса. Ісус приходить у наш світ, але сучасний світ його не приймає. Світ науки, світ політики, світ економіки. А ми